Пані та панове, від імені всіх українців я дякую вам за цю нагороду. Удостоїти нею весь український народ правильно і справедливо, адже мужність – це наша національна риса характеру. Сьогодні весь світ бачить це і захоплюється героїзмом українців. Водночас хочу, аби для всіх це не ставало чимось буденним. І для цього слід говорити і пам'ятати, що за сміливістю, за мудрістю нашого народу стоять тисячі реальних історій, імен, подвигів. Світ має чути і знати про них, мати про український народ чітке уявлення і розуміння. Насамперед, ми народ найкращих захисників. Це наші сухопутні війська, повітряні і військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій, Нацгвардія, розвідка, прикордонники, бійці територіальної оборони. Це Віталій Скакун, що підірвав разом з собою міст, щоб зупинити колону російських танків. Це 21-річний лейтенант Віталій Сапіло, який знешкодив 30 одиниць ворожої техніки і загинув від авіаудару. Сергій Пантелюк, що відбуваючи наступ, був поранений і помер у лікарні в той час, як народжувалась його перстка, донька. Це прикордонники острова Зміїни, які не злякались флагмана російського флоту крейсеру «Москва» і відправили російський корабель в напрямку, який став всесвітньо відомим. Це незламні захисники Маріуполя, «Азовсталі», які вже кілька місяців тримаються там, тримають оборону там. Це всі наші бійці, які загинули, захищаючи Україну, а з нею Європу. Я прошу присутніх вшанувати їх пам'ять мовчанням. Дякую. Український народ – це люди, які не шкодують себе заради інших. Це бойовий медик Діана Кукурудзяк, яка за день витягла з поля бою 16 поранених бійців. Фельдшер Сергій Чорнобривець у Маріуполі, що від початку війни залишався на чергуванні 22 доби поспіль. Український народ – це народ сміливих дітей. Це 11-річний Максим, який нічого не сказав мамі, втік з дому і прийшов проситись у територіальну оборону. Це 7-річна Варя Скропивницького, яка, збираючи на бронежилети, віддала гроші, що складала на смартфон, а потім продавала квіти і малюнки. Це 15-річна дівчина з Луганщини, яка вела авто з простріленими ногами і вивезла 4 поранених. 15-річний юнак, який 3 кілометри ніс поранену маму на руках до пункту евакуації. Наш народ – це також літні люди, що пережили забагато випробувань. Це Борис Романченко, який пройшов пекло, пекло Бухенвальду, і загинув у 96 років у себе вдома під час обстрілу Харкова з боку Російської Федерації. Це Ванда Об'єдкова, яка дитиною, ховаючись у підвалі, пережила Голокост і нацистську окупацію Маріуполя. У 2014-му побачила другу окупацію міста, а цьогоріч – третю. У своїй 91 вона знову мусила ховатись у підвалі, де померла на 40-й день війни. Це 87-літня Галина Кодубей з Миколаївщини, яка лишилась єдиною і останньою жителькою у своєму селі, але відмовилась його покидати. Український народ – це народ, де сотні тисяч воюють, а мільйони допомагають. Це бізнес, який переорієнтувався на потреби країни. Дизайнери одягу шиють військову форму. Ресторатори годують безкоштовними обідами. Пекарні печуть хліб для переселенців і самотніх людей. Це професор університету, який в окопі продовжує читати лекції своїм студентам. Скрипачка, яка грає для людей під час повітряної тривоги у бомбосховищі. Це мирні жителі українських міст, мирні жителі сіл, які ставали живою стіною на шляху окупантів, зупиняли військову техніку, розвертали танки у зворотньому напрямку.
Це жителі Демидівки, які затопили власне село, щоб не пустити окупанта в Київ. Хто, попри погрози, постріли, шумові гранати, виходить на мирні акції, нагадуючи окупантам, що це Україна, Херсон, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Маріуполь та всі інші. Ненадовго окуповані міста і села України. Це мільйони українців, які захищають рідну землю, захищають весь світ. Не бійтесь і приїжджайте в Україну. Почуйте ще тисячі подібних історій про нас, про українців. Подивіться у їхні сміливі очі, потисніть їхні міцні руки, і ви побачите, що вони роблять все це не заради слави, що їм потрібні не лише нагороди, а й конкретна допомога і конкретна підтримка. Зброя, техніка, кошти, санкції проти Росії, а головне – відчуття, що у цій важкій боротьбі вони не одні. Що їх підтримуєте ви, що їх підтримує весь світ, вільні держави, вільні народи нашої планети. Дякую вам, дякую за увагу, дякую за підтримку, дякуємо за нагороду і ласкаво просимо в Україну.